це 1-2-3. Мене звати Ярослав Бугаков. Сьогодні у нас в гостях чемпіонка світу, заслужений майстер спорту, учасник Олімпійських ігор, слуга народу. Це можна пишатися, до речі? Ну, це чому ні? Ольга Солодуха. Вітаю. У мене є перелік видів спорту, які там, ну, для мене дивні. Ну, але вони олімпійські, я там з цим погоджуюсь, нормально, але мені дивно, як люди, саме діти, роблять цей вибір. От, наприклад, там стоїть людина, там дитина, да, бачить бокс, там, так, та ні, там боротьба не те, там біг важко. А от там, наприклад, штовхати якусь фігню по льду, кюрлінг, це круто, те, да, що треба, так. Да. Yeah! Ось така штука. В легку атлетику, ну там, це набирають тренери по здібності, я правильно розумію? Тобто, ну, навряд чи дитина хоче там кидати списи, наприклад. Ну, раніше фізична культура була вона як? Олімпійські віди спорту, тобто і гральний, да, ми там грали, баскетбол, волейбол, гімнастику ми вчали, тобто легка атлетика. Як дитина був не на цьому? Дитини були, так. Да, і приходили вчителі фізкультури та розшивали з тренерами. Тренери приходили, і був відбір зі шкільної такої, зі шкільного віку. І зараз, що у нас покращилось, що Олімпійські дні, мабуть, ти бачив, да? Це дуже так, вона так, така прям, ну, це круто, тому що діти приходять і бачать, там, наприклад, представлені всі олімпійські види спорту, і ти можеш себе спробувати у будь-якому виді спорту і там навіть привітати, побачити чемпіона, сфоткатись з ним. Тобто, ну, це круто. В Україні прийнято вважати, що Денис 90-х – це страшне місце. Яким ти його запам'ятала? Запам'ятала 97 років мені було, це був другий клас, і, чесно кажучи, такого прям щось такого не пам'ятаю, але коли була ця перестройка, пам'ятаю, як ці тривали черги в магазинах, знаєш, там стоїш там за хлібом, або там пусті прилавки, нічого немає, тобто таке є якась згадка. Але пам'ятаю морозиво, знаєш, там за 3 чи за 5 копійок, там, і ти пам'ятаєш автомати, коли ти кидаєш там декілька копійок, і тобі там ця водичка, спорт 90-х, якщо тезово, що це було? Ну, мені здається, що це був такий виклик для України, що наші спортсмени, вони вже почали бути окремою державою, і якщо взяти радянські часи, це була потужна держава зі спорту, і як було важко потрапити, наприклад, з України до збірна СРСР. Конкуренція. Тому я вважаю, що спортсменам було трішечки легше, тому що в них, ну, уяви, там Росія, Білорусь, Україна, там, тобто, всі ці казахстанці, потужні держави, яких там, а поїде тільки там 2-3 спортсменки чи спортсмена на чемпіонат світу або Олімпійські ігри. І тому для спортсменів це був шанс отримати місце в збірній, показати, що він найкращий, і бути представлений саме своєю державою. Я трохи бачив там дитячо-юнацького спорту, там на початку нульових. Я його запам'ятав як тушона картошка і гороховий суп кирпіч, коротше. А у вас як забезпечення було, як це все виглядало? Я була в ДСШ номер 1 там в Донецьку. У нас наче все нормально було. Навіть якісь там кеди, якщо пам'ятаєш, кеди давали. З носочками. А потім що, якісь там костюми нам шили на якісь там спартакіади шкільні. Тобто, ну, знаєш, воно було так, почався такий розвиток, можна сказати. Якщо там не було, там за старий стадіон був, але він потім згодом він був відбудований до чемпіонату світу з легкої атлетики, ну, 2013 році. Тобто, ну, але згадки такі є, звичайно, такі радянські. Ти працювала з тренером 29 років. Так. Це майже як мені. Що в тебе? Казав 43. Шуткую. Що тебе в ньому найбільше бісить? Бісить? Ні, я не можу сказати, що мене щось бісить. Постійно, якщо тебе щось буде бісити, як ти можеш з цією людиною працювати? Тобто, ну, потрібно знайти в тої людини, яка тебе бісить, щось класне і захоплюватися, мені здається. Донецьк — це, ну, там дуже потужна спортивна база була там по багатьох видах спорту. Наприклад, якщо брати легку атлетику, багато зараз тренерів залишилися там в окупації, скажімо так. Так, багато. І якщо пам'ятаєш, у нас був Максим Зорик, чемпіон світу з юніорів, він на Ямайці тоді стрибнув на 5-60 чи 70, мені здається. Так, він залишився, його дружина, є молоді тренери, там Денис Юрченко, бронзовий призер. Тобто багато людей залишилось там, або не було змоги виїхати. Ну, це ж все грошові такі затрати і, на жаль. Так? От для цього нам треба монтаж. Чуть.
Ми навіть можемо коротко подратися. Вирізати, вирізати. Ну, треба будь вирізати, не наваляєш. Є теза, що атлетика олімпійського рівня – це в тому числі поєдинок фармакологів. Якщо брати в відсотковому співвідношенні, який відсоток перемоги за правильною фармакологією, скажімо так? Дивись, якщо сказати фармакологія, це так, знаєш, зараз подивляться на нас глядачі і скажуть, це допінг, уявляєш, це допінг. Да. І зараз, скільки там, ну я не знаю, 10 років, ну я 2006-го, ну 15, там 15 років, ВАДА пильнує за цим, знаєш як, тобто ти до тебе приходять домой, ти вказуєш свою адресу, де ти будеш ночувати, де буде твоя домівка, як то кажуть, на ці сутки, щоб вона бачила, де ти є, тобто ці агенти, можна так назвати їх, тобто ці комісари, вони приїжджають і беруть тебе там забор, аналіз мочі або крові, і роблять же там діагностику, що ти приймав, тобто ти пишеш. І якщо казати про допінг, фармакологію допінга, то це зараз неможливо у спорті вище досягнення, да. Ну, розумієш. А якщо сказати про те, як там відновлення відбувається у спортсменів, то ми, я можу сказати, що ми на 10 кроків, наверное, мабуть, позаду, тому що якщо побачити там Сполучені Штати, Британію, голландців, як держава, навіть ті поляки, як вони потужно відбуваються, тобто є відновлення, якісь там обладнання суперінноваційні, які просто людині допомагають між змаганнями, між забігами, між стрибками кваліфікаційними, тобто вони виходять і вони просто відновлюють. Я думаю, думаю, що це більш треба нам отримати і розбудовувати. Чому ти не поїхала за кордон? Ну, були ж пропозиції, які вони, до речі, були, і які вони в атлеті? Багато є пропозицій, тому що в нас, ти ж бачиш, талановиті спортсмени. В нас буває, знаєш, вопреки все буває, знаєш, як то кажуть, ці спортсмени, тому що вона от бачить людина, спортсмен, там, дівчинка чи хлопець, він як то камінь, знаєш, якщо там грани йде до тебе, ти каміння починаєш приносити. Знаєш, це точно про наших спортсменів, тому що вони, якщо вони хочуть, вони це роблять, і можна було переїхати, можна було обрати, ну, навіть там Сполучені Штати, але я патріот, і після 2014 року ти побачив, де я залишилася, я залишилася в своїй країні, і тому я тут. Конкуренція серед жінок – це цікава штука, якщо на неї наблюдати. У вас наскільки вона емоційна? Можете голосом чіпитись, там, наприклад, я не знаю, там якісь конфлікти, наприклад? Я? Ну, взагалі жінки, легкоатлетки. От проти своєї конкурентки полювали? Впади. Слухай, в мене був такий 2019 році, коли вже я після травми повернулася на, можна сказати, такий рівень за трійку, ну, да, там, боротись, там, щоб повернутися на п'єдестал. Чемпіонат Європи в приміщенні в Глазго. І от я стрибнула, я там іду третя. Але один чи два сантиметри я не здоженяю, там яка стрибну нагороду, гречанка, може, ну, вона друга. І вона розуміє, що я можу стрибнути, я стрибаю там 14-49, 14, я тричі чи чотири рази пристрибнула в один те саме місце, уявляєшся. Всі там вже просто на трибунах там всі хлопали і просто сміялися від того, як це можна так влучити, знаєш, в одне місце. І вона, знаєш, така, розуміє, що я її можу, там, знаєш, там трішечки подвинути, і вона йшла на мене, знаєш, коли я там готуюсь до розбігу, вона там йшла на мене, вона починала гавкати, чхати, кашляти, знаєш, там громко там ричати, щось робити. Тобто вона намагалась збити мене там, знаєш, з розбігу, кидала там в мене якісь там речі, знаєш, тобто, хоча потім після змагань, а всі це побачили, кажуть, що вона таке робить, знаєш. І я така думала, блін, ну що це таке відбувається, тому шоста спроба, а я стрибнула третю там за порядком іде, а в неї так як залишається одна спроба, тобто ти вже йдеш за порядком, там перший, другий, третій, і ти, той, хто стрибає першим, він останній стрибає. І я стрибнула свою останню спробу, вона починає стрибати. І я роблю те саме, що вона мені зробила. І вона після змагань підійшла, вона вибачила, знаєш. Зараз буде питання про гроші, воно буде звучати стандартно, скільки можна заробляти у великому спорті в Україні, але
ну, тут мова навіть більше про, ну, порядок цифр, на що може претендувати спортсмен. Тобто, які джерела фінансування у професіонала? Професіонали — це, звичайно, контракти, особисті контракти. І зараз ти бачиш, кожен спортсмен, він намагається, якщо держава за тебе не піклується, кожен спортсмен себе розвиває. Інстаграм? Інстаграми, тіктоки, зараз це дуже модно. Тобто, вкладає сам себе якийсь ресурс, показує, що я класний, набирає підписників. І ці там навіть спортивні фірми, які там, ну, у нас легкі атлетиці, там Nike, це я там 15 років з ними працювала, Adidas, там Puma, зараз вони виходять. Тобто вони шукають людину, яка показує високий результат. Так. Ти отримуєш контракт, і цей контракт може змінюватися від того, як ти будеш там бігати, стрибати, тобто як покращиться твій результат. Це можуть бути шалені цифри, і я знаю, що бувають контракти там і 500 тисяч, і мільйон був. Чому в нас до сих пір немає спортивного телебачення, виключно спортивного телебачення, ну, враховуючи, що, ну, в нас є яскраві спортсмени. Так. Помимо того, що вони талановиті, вони яскраві, як правило, всі. Чому до сих пір ні? Ну от, знаєш, це така проблема number one, я кажу. Тому що якщо ми не будемо освітлювати спорт, як діти будуть йти до спорту, як вони можуть, знаєш, як мені бувають, кажуть, а легка атлетика, каже сальто. Ну, уявляєш, тобто людина навіть не уявляє, що це легка атлетика, що таке гімнастика. Знаєш, мені так буває, сорі, легка атлетика і гімнастика, тобто не плутати, знаєш, ну це показник. І зараз багато, навіть трансляцію, яку ти хочеш знайти, це проблема, тому що її десь або сплатити, або в нашому регіоні вона заборонена. Тобто це проблема, яку потрібно дійсно вирішувати, тому що було ж круто, коли була трансляція Олімпійських ігор. Да. Кожен день всі спостерігали. 100% всі. А пам'ятаєш, були європейські Олімпійські ігри в Мінську. Так, приїхали наші дівчинки, вони там пробігли круто, дуже естафету. Вони приїхали, кажуть, в нас почали впізнавати, знаєш. Ну це ж круто. А коли ти вперше спробувала алкоголь, марихуану, МДМАшки, ЛСДшки, кокосик, аяхуаску, споживче кредитування, будь-що з наркотиків. Спорт перший. Ні, ну були взагалі такі досвіди? Я така людина, що я вже коли зрозуміла, що спорт — це моє життя, я знаєш, навіть я бачу, що там мої пішли подружки там якісь там напиточки ці купувати алкогольні. Я така кажу, я додому, у мене завтра тренування, тобто я намагалась. Так. Реально не пила алкоголю? Алкоголь ні, наркотики ні. Не пробувала і не хочу навіть. А алкоголь — це, ну, як 16-17 років, якийсь шампанський, і це нормально. Я навіть зараз такі якісь крепкі напітки, я не якісь легкі коктейль, це можна, це шампанське можна, але вино там якесь там легке. Ти круто виглядаєш. Дякую. Ти дуже часто потрапляла до переліку цих топів. Да, топів українського спорту, олімпійців і так далі, тому подібне, в рейтинги. Тобі пропонували гроші за ню фотосесії. Занюхати сесію? Ню фотосесію. А, ню фотосесію. Це ж поширена штука серед атлетів, тенісистів? Були такі пропозиції, але я, знаєш, як, я думаю, а що буде там через 10 років? Там? Я ж не знаю, де. Я, якщо б зараз це були ню фотки, знаєш, я б думаю, що нормально. Ти депутат, що тільки? Ти вилітала на змагання, коли починали бомбити Донецький аеропорт. Як для себе ти ідентифікувала те, що відбувається в твоєму місці? Ти, ну, вникала в цю історію? Так, це було дуже важко. І якщо ти згадаєш 2014 рік, всі, знаєш, всі навіть не уявляли, що відбувається. Донецькі, тобто, більшість всі... не розуміли. Так, да. І мені вже повинно було вилітати на весілля до Києва, повертатися в Донецьк, вилітати на Діамантову лігу в Рім. Але ж вже розбомбили тоді аеропорт. І 31 травня я виїхала і вже не повернулася досі 2014 року, тобто 7 років вже я в Києві. І, знаєш, коли ми приїхали до Києва, думаємо, ну, на місяць, знаєш, ми повернемось, але ж все ж таки воно все так. Ну, тебе був переселенський цей етап? Ну, він так і є, в мене прописка донецька, так вона і лишилась. Топ-3 навички, які ти отримала, будучи переселенцем. Ну, я просто допомагав переселенцям знімати квартиру, це такий нормальний квест. Квест, правильно згадав, так. Тому що, кажуть, Донецький — ні. Так, це ж перші два роки. Ні. І школи, дитсадочки, переселенці — ні. Кажу, як, це ж законодавче, ну, потрібно допомагати, ми ж Донеччина, як ми можемо там навіть, ну, дитини, 5 років, в неї дошкільна повинна бути освіта, і вступати в перший клас, їй потрібна мова, навчатись, ну все. У нас 40+, дословно тобі кажу, і, типа, ні.
Але ж є друзі, які допомагали, які, ну, я дуже вдячна, знайомі, які вже були киянами, тобто вони там той садик, знаєш, дитсадочок, там потім знайомий мій, він працював на експорті, Олександр, і царство йому небесне. І він тоді казав: слухай, в мене є хороша знайома, вона сама з Донецька, але вона там 15 років вже живе в Києві, і вона цьому агентстві недвіжимості, вона допоможе тобі. І вона дійсно допомогла, і ми першу квартиру так знімали, але чомусь так, ви знаєш, були дуже напружені ці хазяїва. Як набирають в партію «Слуга народу»? Як це відбулося взагалі? Це, мабуть, питання до партії «Слуги народу». Ну, в твоєму випадку. Ти ж спортсмен. Ну, я не дуже вірю в те, що ти там, виступаючи на змаганнях, така думала, ну, на одного разу там, в той будівлі посидіть би, показати їм там. Ну, як це відбулося? Це якийсь знайомий? Чи ну, це все я буду казати про себе. Тобто я не можу казати про всіх інших, хто там потрапив. Але політична кар'єра – це, знаєш, такий, як розвиток подальший після спорту. Це таке логічне, тому що це майданчик, на якому можна, ну, 29 років – це великий досвід, а спорту, питань, яких я розуміюсь, і можна було би логічно так і продовжувати, тому що я розуміла, що я закінчу кар'єру, треба щось робити. Але, знаєш, в мене був такий пошук себе і що робити. І коли вже в 19-му році команда, вони почали набирати спортсменів, тому що опікувати спортом хто повинен? Ну, спортсмени, тобто людина, яка розуміється хоча б трішечки в спорті, тому що в нас були випадки, коли там міністри були не розумілися в спорті взагалі. І тому, коли кажуть, навіщо спортсмени йдуть до влади, ну ми ж не йдемо там в якісь інші комітети, там оборони, чи, наприклад, там знаєш, бюджетні чи ще щось так. Да, ми йдемо опікуватися спортом. І тому я думаю, що ми з Жаном зробили нормальний такий вибір, і ми знаємо якісь прогалини, що можна там навпаки там щось покращити, знаєш, всі ці проблеми, які є. Скільки часу, я це питаю, перейдучи на усіх слуг, скільки часу пройшло з того моменту, поки ви почали розуміти, що відбувається? Поки ви почали розуміти, де вас стараються, ну, обманути. Слухай, ну, можу сказати, що коли ти прийшов туди, ти взагалі думаєш, як воно все працює. Тобто ти повинен розуміти, що в тебе є комітет, підкомітет, як взагалі законодавство працює. Тобто ти ж не прийшов, в тебе є бумажка, кажу, я хочу її проголосувати, правильно? Ти, вона повинна пройти якісь слухання, потім затвердитись комітетом, потім зайти в Раду, проголосувати 226 голосів, потім другий раз пройти і прибрати всі якісь там недоліки, хто там що хоче. Потім закон набуває чинності, коли вже підписує президент. Тому я маю юридичну освіту другу, і трішечки, знаєш, я розбиралася, але не було досвіду, не було того, що я як, ну, практика це одно, а досвід, тобто, да, а знання це інше. Тобто от десь 3-4-5 місяців, тобто ти спочатку думав, як це тут. Багато інформації. Тобі треба розумітись і голосувати за всі законопроекти, які є в порядку денному. Ти їх або голосуєш, або не голосуєш. Тому, і читати. Да, читати. А в тебе просто немає часу прочитати всі законопроекти. Уяви, скільки їх там буває. Знаєш, цієї інформації багато. І для цього є і тезові питання, які там нам скидають в чат. Є в мене політехнолог і юрист, який скидає аналітику. Тобто ти вже розумієшся з двох сторін. І якщо в мене там щось не є своє непорозуміння, я підходжу до голів комітету або членів комітету, наприклад, там освітнього, да, там є якесь питання по освіті. Кажу, ну чому так або чому ні? Тому що є все одно дві сторони, так чи ні. І ти вже для себе вибираєш голосувати чи не голосувати, приймати рішення чи ні. Як часто ви прогулювали засідання Верховної Ради з Жаном Беленюком, коли готувалися до Токіо? Не знаю про Жана, але я взяла відпустку вже у липні і поїхала вже на 3 тижні готуватись безпосередньо до Олімпійських ігор, тому що я прилітала не без акліматизації, тобто я прилітала за день до старту, тому що мене там і тренер дуже захворів, і йому важко вже було цей переліт, знаєш, там. І взяла в квітні теж тричі, на 3 тижні, тобто мені, хоча там, знаєш, я беру так, намагаюсь, 4 дні, там 5 у нас сесійних, там воно виходить вівторок, середа, четвер, п'ятниця, там
дуже мало ми голосуємо, і дві роботи в комітетах. Тобто я намагаюся так, щоб, знаєш, менше пропустити, але я постійно вмикалася і онлайн. Це не відволікає, бо треба ж фокус, коли ти готуєшся. Фокус, але ж людина може все, знаєш, я це зрозуміла, тому що у свої там 18 років я поїхала на 4-ту олімпіаду, я була 5-ю з політичною кар'єрою, вже 5-ю на чемпіонаті світу, і я розуміла, що якщо буде стан там здоров'я нормальний, то, в принципі, можна все об'єднувати. Чому 44-те місце на Олімпіаді в Токіо – це фантастичний результат, а не ганьбіще? По версії ж Вадима Марковича. Так, по версії Вадима Марковича, дивись, якщо взяти по кількості медалей, у нас їх 19, є прогрес нарешті, то у нас, знаєш, такий регрес постійно йшов. Це круто. Взяти, що у нас ліцензії менше, наскільки 156-157 ліцензія було там 214, це погано. Кажуть, це ковід. Але ж треба було робити умови, щоб спортсмени тренувалися. І я знаю, в багатьох країнах, коли була заборона на тренування, люди, які планувалися, готувалися до Олімпійських ігор, вони все одно були в закритих якихось там тренувальних базах. До них не було там ніякого доступу, тобто вони були відокремлені і вони не припиняли свої заняття. Погоджуюся з тезою, там дуже багато появилось експертів після Олімпіади, куди ж без них. І вони кажуть, що це найгірший результат в історії. Це статистично найгірший чи це по факту найгірший? А це гірше, мабуть, з того, що одна золота медаль. Да. Це гірше з того. Але ж нас були другі місця, ми бачили там, ну це спорт, знаєш. Я завжди беру на себе і кажу, слухайте, ну я їхала на Олімпійські ігри, я ж їхала туди вибороти нагороди, правильно? Я ж не їхала туди просто туристом. В 2012 році я приїхала туди теж, мені кажуть, ти приїхала з травмою. Я кажу, але я буду стрибати, я зроблю все, хоча я приїхала лідером. Я стрибнула, в останній спробі я стрибнула, я стала там другою, потім третьою, там в мене є бронзова нагорода. Але кожен спортсмен їде туди, знаєш, не просто там носить. Ви розбиралися з інцидентом з Маріною Кліпко. Так. Що це було? Там будуть у вас Варфоломіївські ночі якісь там по цьому поводу? Чим він закінчився взагалі? Буде. Насправді вчора от обговорювали цю... Ще взагалі цю історію, тому що зараз будемо збирати всіх атлетів стосовно Федерації легкої атлетики. Зараз вже закінчується сезон, буде фінал Демантової ліги, спортсмени всі повертаються, будемо збиратись, запросимо і Марину, і запросимо, ще в нас була скандальна історія з кимось. Мабучих. Ну, Ярослав. Це медійна історія. Це медійна більша історія, да, там всі спортсмени, які були незадоволені. Ну, тобто склад молодіжний і основний состав, і ми будемо спілкуватися, що було не так. І тому що, якщо ми не будемо доносити це до президента, до головних тренерів, то ми ніколи не зрушимо з місця. Тобто зараз це буде. Якщо потрібно, в мене колег багато, які хочуть, депутатів, які хочуть теж цю історію просувати, тому що вони кажуть, як це. А де? Поїхала. Навіщо поїхала там три тренери там зі стрибків там у довжину та потрійним? Чому не взяли там? Ну це до вас питання, це до вашої федерації. Нока, тобто хорошо з'їздило. Нормально абсолютно. Тобто це зараз все буде вирішувати. Закінчиться за сезон, щоб, знаєш, нікого зараз не чіпати, не відволікати і вже будемо. Ви засудили цькування Ярослава Могучого. Я приєднуюсь. А скажіть, як ви відноситесь до випадків, коли не фотографуються спортсмени? Зараз теж було націкування починається, ти ж бачив, так? Може? Так, тільки з іншого боку. Так, паралімпієць, просто він не став на п'єдестал пошани і не сфоткався з росіянами. Ну і, до речі, Олімпійський міжнародний комітет, він прислав, що як це можна, тобто вони хочуть там зараз, це теж обговорюється, це неповага до спортсменів. Тебе ж не запросили сфоткатись разом з флагами, це п'єдестал пошани, спорт, це Олімпійські ігри, в нас дружба, мир. Ну, це політика, але ж це ж свято спорту і дружби. І навіть війни, знаєш, закінчувалися. Краще просто по протоколу, ребята, йдемо. Протоколу краще бути, та. З точки зору здорового глузду і спортивного досвіду, змагання в РФ. Потрібні, не потрібні? Зараз, до речі, не набрали ліцензії на Олімпійські ігри, тому що багато стартів було у Федерації Російській. І заборона міністерства, вона була, і спортсмени просто не поїхали туди. Хоча, якщо взяти, наприклад, Усік, поїхав в Москву, поїхали важкоатлети, поїхали, піднявся наш прапор
в країні агресора грав гімн. Що тут такого поганого? Навпаки, показати нашу могутність. Вполне. Тобто, якщо ти виграв так, то ти виграв. Дискусії взагалі стосовно цього виникають, чи там просто монолітна позиція? Ні, і все. Чомусь тренери кажуть, ми будемо все одно їхати, знаєш, за свій рахунок, тому що вони розуміють, що вони отримують потім, не отримують ліцензію, наприклад, на ті Олімпійські ігри. Mm. У нас не поїхали студентські ігри, проводились або зимові, або літні, теж десь там в Російській Федерації. І кажуть, якщо ми зараз не поїдемо, ми просто будемо втрачати студентський спорт, який зараз нас теж, знаєш, треба якось розвивати його. Ж він буде просто, ми будемо відкатуватись. Треба, мені здається, якусь таку позицію все ж таки обговорити. Навіщо в слові кіберспорт частинка спорту? Ви вважаєте спортсменом? Я взагалі не розумію. І хоча його хочуть, знаєш, на Олімпійські ігри. Так. Боже. Ні, ну я знаю, що він один з найбільш грошових. Найбільш грошових, так, потужних таких спортів, але я, ніяк не можу зв'язати спорт і комп'ютери зі спортом. Ніяк. І знаєш, мені дуже жалко, тому що діти будуть після ігор там з кіберспортом. Ну, ти уявляєш, це така, при всій повазі до спорту, я ніколи не вчув, але треба, здається, відокремлювати. До плюсів і мінусів професійного спорту для людини, яка в цій історії буде? Почнемо з мінусів. Це, звичайно, це стан твого здоров'я, це брак часу навіть на якісь там, тобто ти постійно роз'їжджаєшся, тобто це страждає хто? Родина, твої близькі, твої діти, якщо в тебе там вже вони є. Мабуть, все. Здоров'я, це я сказала. А топ-3 це, звичайно, це ти бачиш багато країн, ти спілкуєшся з відомими людьми, в тебе є, якщо ти відомий спортсмен, в тебе відкриваються всі карти, наприклад, познайомитись, побувати з кимось, це знайомства, гроші, все ж таки, заробітки. Організація в будь-який спосіб. Так. Тому що ти поважна людина стаєш, ти обираєш для себе шлях, потім вже після спорту можеш обрати. Одним словом про один аутсайд. Професіонал. Сергій Бубко. Професіонал. Це людина, яка взагалі... я була дитиною, вчилася в нього, як він... Спортсмен, тому що він з Донецька, він часто був в Донецьку, він тренувався, я вчилася в нього, як взагалі приходити тренуватися, як бути, знаєш, спортсменом таким досвідченим. Зараз я в нього вчуся, як він такий топовий керівник, менеджер, тобто людина, в якій постійно можна навчатися. Жан Білінько. Теж професіонал. Які ви схожі. Володимир Олександрович, буде особисте спілкування? Так, звичайно. Професіонал. Все про. Тобто, ти розумієш, всі ці люди, як можна сказати, що вони професіонали? Вони всі професіонали. І Жан Беленюк, він у нас один олімпійський чемпіон. Да. Як можна сказати, що перший, він... Перший, хто привіз, це не... Так. Ну, да. А прощання у мене очікативне, я над ним довго працював. Це був проєкт 1-2-3. Залишайтеся з апострофом, з нами буде тільки цікавіше. We'll be right back.